засмаглі, веселі та щасливі. Такими повернулись діти з двотижневої подорожі у Хорватії, а ще із купою приємних вражень та нових знайомств. Отлично ми провели відпочинок, там було море, отель отличний, звісно, був, все дуже удобно. Была трехместная комната, немного человек. Попались очень отличные соседи. Из Горловки, и Макеевки, и Луганск есть, и Донецк тоже. Так как бы со всеми. Врагов не нашел. Власні відеозаписи про відпочинок у Хорватії діти показують батькам просто на пероні. Для більшості юних мандрівників це перша закордонна подорож, тож їм кортить про неї розповісти. Запомнилось, как мы катались на яхте. Ну, больше всего мне понравилось, что мы отдыхали на море. Первый раз за границей, это было очень хорошо. И больше всего понравилось тоже на яхте. Окрім виховних моментів, педагоги також складали програму відпочинку. Розповідають, намагались її урізноманітнити як просвітницькими екскурсіями, так і розважальними дискотеками. Там хорватська сторона екскурсії устраювала. Ми їздили в музеї, ми їздили на екскурсію в Трагір, нам заказували катер. А вот то, что касалось вечера, когда приезжали уже на место, то мы устраивали дискотеки, устраивали шоу талантов, играли в крокодила, вечерние посиделки, чай. И аниматоры у нас работали, и акваэробика была, и соревнования «Веселые старты», и баскетбол, и волейбол. То есть дети не скучали, свободного времени практически не было. Батьки, у свою чергу, залишились їм вдячні. Я зичу їм здоров'я, щастя, благополуччя, щоб ви таки були веселими, щоб ви могли завжди приймати участь в таких заходах. Я вдячна дуже, в мене просто слова нема. Два тижні спільного відпочинку згуртували дітей та перекрили негативні спогади про війну. Про покинуті рідні міста розповідають, у пам'яті залишились виключно довоєнні спогади. Тільки радісний. То, что было хорошо, и все то, что было до войны, когда ее еще не было. Скучаешь? По Донецку, да. Анна Єлизавета Мельниченко, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.